Ринки «Центральний» та «Урожай» визнали найкращими в Україні. За результатами щорічного конкурсу огляду «Укрспоживспілки» Вінниця розділила першість із Сумами. Ми обійшли такі міста, як Харків та Дніпропетровськ. До уваги журі брались кількість інвестицій у благоустрій та модернізацію, умови для продавців і покупців, кількість місць, наданих вітчизняним виробникам. Відповідність усім цим критеріям перевіряла і наша Оксана Святенко. Розсада сьогодні чи не найпопулярніший на ринку товар. Олена Кліченко про неї знає все. Вирощує вже майже 20 років. Каже, справа до душі, мабуть, тому і гарно виходить. Ми займаємося цим, це в нас гарно виходить. У вас інша справа гарно виходить. Повинен в нашій країні кожен займатися своєю справою. І все тоді буде добре. Продавати вирощену власноруч городину вже не перший рік пані Олена приходить на центральний ринок. Відмічає, за останні декілька сезонів умови для роботи значно покращились. Дуже гарно нам працюється, умови чудові, прилавки нам гарні зробили, гарний павільйон. У нас приємні ціни, це павільйон для виробника. Тут всі стоять безкоштовно, ми гарно тут працюємо, дякуємо адміністрації за предоставлені нам місця. Аби сьогодні чути слова вдячності, вкладено чимало сил та праці, каже директор об'єднання вінницьких ринків Володимир Іжевський. А ще часу – більше 15 років. Зміни помітили і на загальноукраїнському рівні. Вже другий рік поспіль центральний ринок та урожай визнають найкращими в Україні. Уже багато років ми в розвиток матеріально-технічної бази наших ринків вкладаємо не менше 1,5-2 мільйона гривень щорічно. Дуже багато ми працювали над організаційними питаннями, дуже багато працювали над тим, щоб люди відчули, що ринок – це їхнє місце роботи постійне. У нас кожен день на ринку працює майже біля 3 тисяч чоловік. Комфорт для продавців та покупців і благоустрій – це далеко не всі критерії, за якими оцінювали роботу вінницьких ринків. Один із визначальних – добросовісна сплата податків. Місяць ми не менше мільйона гривень платимо до бюджету, при цьому люди, всі наші працюючі, мають достойну зарплату, мають можливість оздоровлюватись в санаторіях, їхні діти мають можливість безплатно кожен сезон відпочивати у таборах. Та, на жаль, не всі ринки, а їх у Вінниці 12, можуть похвалитись такими досягненнями, кажуть в департаменті адміністративних послуг. Уже десятиліття міська влада намагається навести лад у сфері торгівлі. До адміністрації ринків висувають однакові вимоги, та не всі їх чують. Пам'ятаємо, як був центральний той же самий ринок, був заставлений ракушками, до нього не можна було не пройти, не проїхати. Ми чудово пам'ятаємо, що на території не була зроблена ні зліньова каналізація, не було зроблено благоустрій, були ями і вода стояла. Сьогодні поступово стоїть тротуарна плитка, сьогодні поступово вже поновлені торгівельні місця. Звичайно, це зробили підприємці, звичайно, ну, спільно з адміністрацією. І я розумію, що значить, у них є відповідний між собою діалог. Позитивний діалог, який якраз і дає цю позитивну динаміку. Зміни на краще помічають і постійні відвідувачі базарів. Дуже багато продають домашньої продукції. В будь-яку погоду тут сонячно, ну, тут закрито, не йде на голову дощ, в сонце затінок. Продавці привітні, мені подобається цей ринок, я тут часто купляю. Взагалі-то краще стало, тому що більше товару стало. Єдине, що бентежить, це ціни. А так ринки, да, дійсно, вони стали більш обладнані і зручніші. Дійсно, це так. Тим часом адміністрація ринків «Центральний» та «Урожай» виношує нові ідеї, як догоджати покупцям. Базари планують перетворити у торгово-сервісні комплекси та запровадити інтернет-продажі. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».